Цьогоріч Україна залучила понад 4 мільярди доларів інвестицій. Головним чином у нашу країну вкладають Кіпр, Німеччина, Нідерланди та Росія. Про перспективи України говорили під час третього інвестиційного форуму, організованого CFA Україна. Захід зібрав представників бізнесу, міжнародних фінансових інституцій та організацій. Много приехало гостей из зарубежа, из России, Белоруссии, Бахрейна, Казахстана, Великобритании, Америки, несмотря на прошедшие события. Это уже стало ежегодным событием. На сегодняшний момент это самый большой форум на тему инвестиций в Украине. Обсяги інвестицій в Україну зростатимуть, кажуть бізнесмени, у тому числі завдяки реформам у податковій сфері та вже реалізованим інфраструктурним проектам, а також поліпшенню ситуації на світових ринках. Ми вважаємо, що працювати в Україні можна і потрібно. Ринки свободні, рівень конкуренції в більшості отраслей достатньо низький, це дає можливості. Інвестиційний клімат в Україні должен і буде улучшатися. До кінця року сума іноземних надходжень у нашу економіку перевищить 5 мільярдів доларів, прогнозують фінансисти.